Дзвоніть і вам дадуть відповідь. Медичну гарячу лінію у Хмельницькому запровадили наприкінці лютого. За телефоном 707-103 можна повідомляти про порушення або пропозиції, або просто дякувати за гарну роботу. Більше все-таки скаржиться, хоча з подяками теж є. Дехто просто питає про програму «Доступні ліки». З впровадження програми виникло дуже багато питань, куди йти, де ці рецепти можна отоварити і тому подібне. Тобто і просто робочі питання, і якісь скарги, які ми теж реагуємо, вирішуємо всі разом управління. Лінія цілодобова. На дзвінки відповідає секретар міського управління охорони здоров'я. Утім, у неробочий час доведеться спілкуватися з автовідповідачем. Повідомлення записуються, а відповідь надається згодом. Ми теж спробували протестувати цей сервіс. Додзвонилися з першої спроби. Секретар перемкнула на начальника. Доброго дня! А підкажіть, будь ласка, педіатри, які обслуговують центральний мікрорайон, де вони зараз приймають? Прибузька 16, наприклад. Посадовець перетелефонував вже за 5 хвилин та надав відповідь. Педіатр вас приймає в першій поліклініці. Там на першому поверсі, там де був підлітковий кабінет, там зараз амбулаторія сімейної медицини, там ваш педіатр. Не лише телефоном, а й за допомогою інтернету. Саме так у Хмельницькому дають оцінку медикам. Близько 6 років поспіль діє ресурс roddom.km.ua, де пацієнтки лишають відгуки про лікарів-гінекологів обласного центру. За кількістю позитивних та негативних голосів формується рейтинг. Біля кожного прізвища різнокольорові медальки, смайлики або кубки. Медиків, які набрали багато негативних відгуків, нагороджують віртуальним знаком оклику. Утім, такі анонімні відгуки, як і секретні повідомлення телефоном, не мають юридичної сили, запевняють посадовці. За результатами усних скарг, як правило, вони ще й анонімні, ми дисциплінарно не можемо накладати. Через те, коли людина скаржиться і вимагає, що ми просимо все-таки написати письмово, назватися, а цього не завжди хочуть. Отож, якщо пацієнт жадає серйознішої реакції на недбалість певних медиків, варто свої претензії та пропозиції оформляти письмово. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.